У Краматорську обрали запобіжний захід виконуючому обов'язки начальника відділу архітектури та міськбудування Бахмутської міської ради та начальнику міськрайонного управління Держкадастру. Як розповів заступник начальника відділу прокуратури Донецької області Дмитро Столяренко, їх підозрюють у отриманні хабаря. За версією слідства, чоловіки вимагали 12 тисяч гривень за оформлення дозвільних документів на землю. Одному з посадовців оборони запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, іншому посадовцю у вигляді тримання під вартою з можливості внесення застави, посереднику обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Вказані особи, вони брали грошові кошти за оформлення дозвільних документів для виділення земельної ділянки під приватизацію для розміщення прибудови до будинку. Сума неправомірної вигоди склала 12 тисяч гривень. Саме за таку суму посадовці обіцяли вирішити питання заявника. Вказаних осіб було затримано. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.